Нікопольському районі другий тиждень тривають жнива. Нині комбайни працюють в полях біля села Новокиївка. Це прибережна зона. Навпростець до Енергодару не більше 10 кілометрів. Тут і воронки хлопці збирали, і остатки ракет були застрявши. Ну, тим не менше, ми поля обробляємо. По сівбі теж було дуже трудна сівба. В зв'язку з воєнними діями. Нерідко комбайнери працюють і під ворожим вогнем. На щастя, кажуть аграрії, поки минулися без страт чи постраждалих, ще одна небезпека – нерозірвані снаряди, якими всіяні поля на Нікопольщині. І снаряди СРСЗВ «Ураган», і снаряди СРСЗВ «Град», і кумулятивні боєприпаси, які дуже небезпечні, які були не взірвані. Ось буквально пару днів назад до нас зайшла заявка, що під час дискування поля було знайдено кумулятивний снаряд від РСЗВ «Град». Одразу спрацювали, одразу ідентифікували, що це небезпечний снаряд, і визвали піротехніків, його знешкоджили. Ось так у постійній небезпеці аграрії Нікопольщини вже зібрали озимий ячмінь з українських полів. Тепер збирають врожай рапсу і вже достигла пшениця. Хоча з прогнозами аграрії обережні. Я як агроном я не люблю біологічний врожайність. Вже як поле убрали, тоді я підсчитую врожай. Поки не буде в коморі зерно, я не підсчитую врожайність. Вже як зерно в коморі, то тоді ми аналізуємо, що зробили, що не доробили, що переробили. Які б показники врожайності не були, аграрії запевняють, українці будуть з хлібом, а вони, попри небезпеку, продовжують із дня в день тримати свій фронт. Розуміємо, що дуже багато проблем. Хотілося б, щоб було краще, щоб були кращі ціни, щоб трошки ми, як то кажуть, і людям зарплату підняли, і заробляли, і налоги платили. Працюємо ми на перемогу. Ми, незважаючи ні на що. Я ж кажу, ви ж бачите, люди не бояться нічого, люди знають, що ми українці, ми нація сильна, ми виживемо, ми переживемо, і все в нас буде добре. Ми накосимо хліба. Жнива тривають по всій Дніпропетровщині. Цього року аграрії мають обробити понад 900 тисяч гектарів полів. З Дніпропетровської області Олена Мандрюк, подробиць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».